Лікарі Нової Одеси третій місяць без зарплатні. На радіо Миколаїв презентували новий проєкт. В студії Валентина Гурова, вітаю вас. Третій місяць не виплачують заробітну платню лікарям Новоодеської центральної районної лікарні. Трасу лікарі вже перекривали, планували відправити делегацію до столиці. До сьогодні причина невиплати полягає у відсутності керівника району, який досі не призначений. Ми зв'язались телефоном із лікарем-травматологом цієї лікарні Валентином Кострубою. Говорить, з дня на день буде, ну так це... Як було, так і залишилось. Ну, мабуть, вже 3 мільйони було, щось 2 місяці 2 мільйони, за 3 місяці вже 3, приблизно так. Нам кожен четвер, коли у нас 5-хвилинка, працівник з районної ради приїжджає та говорить, що от з дня на день можуть призначити нового керівника. Кабінет міністрів вже у роді утвердили, коли підпише президент. Президент зараз в Європі. Дебати на вимогу. Під такою назвою на українському радіо Миколаїв стартує новий проєкт. Вчора відбулась його презентація. Відтепер українці та миколаївці, зокрема, мають можливість зустрітися з людиною, з якою виникли непорозуміння, у прямому ефірі радіо. Теми для обговорення можуть бути найрізноманітнішими, говорить лінійний продюсер радіо Миколаїв. Навіть звичайні побутові теми, наприклад, там, чи можна, чи не можна палити у під'їзді. Ну, це як приклад звичайної побудової теми. І ось одна із сторін ініціює такі дебати, а вже наше завдання переконати іншу сторону для того, щоб вони прийшли до нас у студію. Ведучі нового проєкту Тетяна Бокоцька та Анжеліка Топчій говорять, у передачі вони відіграють лише роль модератора дискусії і у жодному разі не стають на бік когось з учасників дебатів. Наша роль як ведучих та модераторів програми «Дебати на вимогу» – слідкувати за регламентом дебатів і спостерігати за тим, наскільки чітко сторони фіксують свою позицію і дотримуються правил. Проєкт «Дебати на вимогу» виходитиме у вечірньому блоці, а саме він на радіо Миколаїв присвячений соціальним темам. Програма розпочинатиметься о 17:20, її хронометраж – 35 хвилин, а от періодичність виходу в ефір не визначена. Ця програма не має періодичності, вона буде виходити тільки за вимогою наших громадян. Тобто, якщо є попит, ми якби організовуємо такі дебати. Я сподіваюся на нашу подальшу співпрацю, я сподіваюся, що вас зацікавила ця інформація і даний проєкт та ті можливості, які він може надати нашим громадянам. На презентацію запросили містян та представників громадських організацій. Олександр Єгоров каже, проєктом зацікавлений і вже має теми, які планує обговорити у прямому ефірі. Проблем достатньо. Це і проблеми з питанням ЖКГ, і проблеми з безхатніми тваринами, та проблеми з тим самим опаленням. Культура, освіта, медицина. У Миколаєві достатньо проблем. Я вважаю, що жителі нашого міста, якщо зберуться, вони можуть все-таки зробити так, що влада їх почує та наведе лад. Програма «Дебати на вимогу» транслюватиметься на хвилі 92FM, у Первомайську – 105.9. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 14-18 листопада у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і творчості розпочнеться благодійна виставка «Продаж картин», покликана допомогти дітям із захворюваннями серця. Тільки за один рік через відділення нефрокардіології обласної дитячої лікарні проходить в середньому 1200 дітей. У відділенні дуже зношені ліжка, не вистачає життєво важливого медобладнання. Тому благодійний фонд сприяння дітям втретє виступив організатором благодійної виставки продажу картин. За зібрані кошти організатори придбають коптер, ЕКГ, обладнання в маніпуляційні кабінети і медичні ліжка для відділення нефрокардіології Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні вартістю 220 тисяч гривень. Це була остання інформація ранкового блоку. Далі я передаю слово своїм колегам у студії «Нового дня». Ми побачимось вже о 13:30. Залишайтесь з нами.